так. Ми онлайн. Всім привіт. В першу чергу хочу подякувати за кожен репост, який ви зробили. Хочу подякувати за те, що допомагаєте пробити цю інформаційну стіну, яка зараз існує в нашій державі, адже ви мусите розуміти, що приблизно там 90% всього телебачення, всього мас-медіа комусь належить. І тому хоче Петро Олексійович, щоб показували одне, вони показують. Хоче якийсь інший дядько, щоб показували зовсім інше, то показують інше. От, тому Facebook, YouTube, інші соціальні мережі – це один з методів, одні з методів спілкування напряму, щоб ніхто там не виривав з контексту, не перекручував твої слова. Тому я вам всім придуже дякую, що ви долучаєтесь до цього ефіру, кажу, робите репост, лайкаєте. За це всім-всім ще раз і ще раз дякую. Чого саме я сьогодні вийшов в ефір? Бо ви, як вже, напевно, всі прекрасно знаєте, що біля Верховної Ради відбувалась певна акція, от, і ця акція мала наслідки. От, я би хотів прокоментувати ці наслідки і розказати, що насправді відбулось і чому так відбулось. А також можна коротко буде обговорити якісь ключові питання, які зараз у нас в країні, адже ну, всі прекрасно розуміють, що ми кудись повинні рухатися, куди ми рухаємося, ніхто толком не знає. І країна вся поглинута в якісь політичні параної, всі десь заплутались в своїх навіть власних думках, тому давайте якось пробувати розбиратись всі спільно. Повірте, мені теж дуже важко в деяких моментах, бо тому що не все знаю, не до кінця все розумію. Але коли от просто-напросто спілкуєшся з такими, як ти, тоді стає просто простіше. Отож, сьогодні відбулася акція. А, перед тим хочу зробити певну заяву. Сьогодні Ірина Геращенко сказала, що народні депутати кидали в каміння в поліцейських. Біля Верховної Ради серед мітингувальників тільки були дві людини, ну, які мають статус народного депутата. Це я і Семен Семенченко. Отож, якщо Ірина Геращенко докаже, що я чи Семен Семенченко кидали камні в поліцейських, я складу повноваження народного депутата. Але якщо вона цього не зробить, то вона має піти з посади заступника голови Верховної Ради і теж скласти повноваження народного депутата. Тому що надоїло те, що вони просто брешуть і не зупиняються. Я їй вже сьогодні сказав, що правда має перемогти, бо тому що не можна тріпатись наліво і направо, тим самим людям задурювати голову. Знаєте, так не може бути. І тому от хай доказує. Отож, сьогодні люди вийшли під стіни Верховної Ради, акція не була ніким анонсована, там дуже ніхто її не цікавився, бо люди просто вийшли. Їм надоїло так жити. Десь ініціаторами були люди, які приїхали з Закарпаття. Вони добирались там цілу добу з Ужгорода, з інших міст Закарпаття. І вони приїхали. І вони висловили свою громадянську позицію. Звичайно, що до них доєднались ті люди, які живуть на метовому містечку біля Верховної Ради. До них доєднались інші активісти із Києва, із Львова, із інших міст. І це нормальне явище. І коли мене сьогодні питаються, чиї це люди, то я хочу відповісти, а що, в цій країні хтось має бути чиїсь? Не може бути просто бажання людей щось відстояти без партій, без організацій, без будь-яких інших ярликів. Я думаю, що має бути таке бажання в людей, і так повинно бути. І тому люди сьогодні прийшли. Вони стояли, вони вимагали, вони поставили певний ультиматум владі. І цей ультиматум аргументований. Ви подивіться, що робиться в нас в державі. Скоро в цій країні просто-напросто половина населення вийде за кордон. За короткий термін, ой, перепрошую, бо стакан мене тут впав, за короткий термін з нашої держави в Польщу мігрувало більше 2 мільйонів українців. Хіба так має бути? Я вважаю, ні. І тому люди вийшли. І коли вони сказали, хай до нас вийдуть ті, кого ми обирали, хай вийдуть до нас ті, які нам обіцяли на Майдані, звичайно, що до них ніхто і не збирався виходити.
Люди застосували простий метод. Вони хотіли привернути до себе увагу. Вони хотіли сказати, ми існуємо в Україні, ми є, ми живі люди. Ми такі самі, як ви, тільки ви сидите там, а ми стоїмо зараз під Верховною Радою. Але ви повинні звернути на нас увагу. На що поліція просто на них накинулась. Я був свідком цих всіх подій. Коли я спілкувався от з хлопцями в Закарпатті, просто поліцейські почали накидатись на цей бар'єр, який стояв між поліцією і людьми. Почали його ламати. Звичайно, що людям це не сподобалось і почалось протистояння. А далі? А далі все в кращих жанрах, які може показати доблесна українська, не вважаю їх поліцією, вважаю їх міліцією. Тому що в них нічого не змінилось, ні по суті, ну, форма чуть-чуть змінилась. І вони просто накинулись на людей, почали їх збивати, почали кидати зрив пакети. Все, як було до того. От і маєте і заворушення. Без будь-яких причин почали людей затримувати. І знаєте, найбільша біда в тому, і така якась незрозуміла річ, що в країнах Європи поліцейські, якщо беруть участь в таких заходах і стараються локалізувати якісь такі конфлікти, то в нас в Україні це таке відчуття, що це жорстокі якісь особи, які нічого не роблять, тільки от в них є бажання збити людей до неможливості, щоб потекла кров. От вони просто отримують від цього якесь задоволення. А так не повинно бути. І тому люди дали відсіч. Серед тих мітингувальників, які приїхали до Києва, які були в Києві, є велика кількість ветеранів АТО. І звичайно, що вони не дадуть себе ображати. Тому так і сталося. Але наступні заяви, які потім лунали вже у Верховній Раді, серед політиків, ну просто дивно. Дивно, чому воно все так відбувається. Тому, в першу чергу, треба добре аналізувати, що відбувається навколо. І поки ми всі будемо там сидіти, думати, як це відбулось, У мене є простий метод. Виходиш на вулицю і задаєш собі питання, чи я нормально живу в цій країні, чи по відношенню до мене забезпечена є справедливість, чи я маю можливість реалізувати себе. І коли ви отримуєте відповідь так, ну тоді можете сидіти вдома. А коли ви отримуєте відповідь ні, я вважаю, що щось треба робити. Тому оце от сьогоднішня акція, вона саме так відбувалася. Різні канали по-різному показали. Я дуже багато давав, ну, також коментарів. Хтось порізав їх, хтось дав цілком. Ви можете це все знайти в інтернеті. Пишуть, що щось глушать. Не знаю, що глушать. Я думаю, що мене нормально чути. Отож, давайте поговоримо про те, що відбувається далі. От сьогодні в Верховній Раді голосували те, щоб поставити в порядок денний антикорупційний суд. Антикорупційний суд, тобто його законопроект про антикорупційний суд, це не лозунг. Це величезний законопроект, в який дуже багато статей. І ці статті описують, як буде працювати, як будуть обирати суддей для антикорупційного суду. І ви мусите розуміти, що просто антикорупційний суд – це не якесь ефемерне явище. Його можна зробити або дієвим, або недієвим. От якщо втрутяться клептократи, такі як Порошенко, а він вже втручається в цей процес, то він буде недієвий і нікого не будуть карати. А якщо він туди не буде втручатися, і ми відстоїмо цей антикорупційний суд, щоб він дійсно запрацював, то я думаю, що цей суд і зможе і покарати найвищу політичну еліту нашої держави, яка займалася в розкраданні коштів. От від сьогоднішнього дня процес по створенню антикорупційного суду запущений. Беремо, давайте активну участь в цьому. Тому що якщо ми цього робити не будемо, ну, буде як все інше. Будуть просто лозунги, і за якими не буде ні покращення нам, ні інших відчуттів. І ми знову ж будемо все більше і більше поглинати цю політичну параною. Наступний крок, який обов'язково нам потрібно зробити, це закон про вибори. Ну, а як повинні нові люди пройти до парламенту, якщо
вони ніколи в житті не зможуть виграти, наприклад, мажоритарний округ в якогось корупціонера. Він прийде, знову засипає гречку, знову роздасть гроші і знову прийде у Верховну Раду. Бо в Верховній Раді комфортно ховатися за статусом народного депутата, тому що цей статус є недоторканий, він дає дуже багато преференцій, його можна конвертувати в гроші. Крапка. Тому десь отак відбувається. Тому якось важко мені зараз про це все говорити, бо тому що ну, мені, от, наприклад, казав Семен Семенченко про те, що хлопці, знову ж, ніхто про це не знає, бо тому що вони є поза політикою, поза якимись партійними процесами, їх затримали і доправили в райвідділ. От я зараз доведу цей ефір і поїду ще в райвідділ цих хлопців якось пробувати витягнути звідси. Їх 9 чоловік. І чому так пізно дійшла інформація? Тому що ну, структури якісь організаційні не існують, які би їх сюди привезли. Вони просто приїхали до Києва сказати Порошенку, що він робить неправильно, і вони більше його терпіти не будуть. Крапка. Я зараз буду читати потихеньку питання. Ага. Я сьогодні, вчора, провів, ні, сьогодні, опитування, правда, не в Фейсбуці, а в Інстаграмі, про те, ну, як люди вважають, скільки народних депутатів є нормальних в Верховній Раді. І люди пишуть там 1%, 2%. Я вам скажу, що їх набагато більше. Ну, звичайно, що це не половина і там не відсотків. Навіть 30, ну, чоловік, думаю, 25 можна назбирати. І коли ставлять всіх народних депутатів в одну лінійку, це робити не можна. Бо тому що є дійсно свідомі люди, які прийшли у владу для того, щоб щось змінити. І вони вже дуже багато цих змін запустили. Звичайно, що є певна протидія, їм не дозволяють цього робити, їх очерняють на ефірах. Фейсбуці, просто через якісь зливні бачки в інтернеті. Але ми повинні підтримувати цих народних депутатів, тому що ті люди можуть в один момент просто-напросто розчаруватися і це все кинути. І тоді дійсно людей, які би могли відстоювати вашу позицію, взагалі у Верховній Раді не буде. Я думаю, що це буде набагато гірше. І підтримуємо їх. Я не кажу, що ви там маєте їх любити, ви там визволичувати чи робити культ навколо їхньої особи, але просто-напросто їхні ідеї, якщо вам подобаються, ви повинні їх приносити, якось розказувати людям, що це от нормальні хлопці, їх вони нормально працюють, а те, що навколо них робиться, це просто-напросто ну, чорна компанія. Ви зараз от починається просто треш, бо тому що запускається вже процес передвиборчої гонки. Вже всі біжуть за людською довірою, вони вже там кажуть, ви самі кращі. Я навіть думаю, що можливо піднімуть зараз знову пенсії, зарплати, але я дуже багато спілкуюсь з людьми і повірте, лишніх 100-200 гривень не змінять нічого, бо тому що Україна знаходиться в такій економічній ямі. І настільки зараз складна ситуація, що, повірте, оці їхні подачки, вони вже не будуть впливати зовсім ні на які процеси. Так, читаю запитання. Ого, у нас 2100 людей, я в шоці, давно так не було, ще з часів торгівельної блокади. До речі, ви бачите, що ця ідея працює і надалі, тому що ніхто нічого не возить через лінію розмежування. Можливо, якась дрібна контрабанда є, але великих масштабів, так як це було до того, вже нема. Ніхто поїздами ні вугілля, ні залізну руду, ні інші товари не возить взагалі. Ні товари, ні сировину, взагалі нічого. Тому що ми цього добились. І такими діями хочеться показати, що ми повинні
на всіх рівнях влади просто-напросто битись, скільки є сили, по-різному. І інакшого виходу у нас просто нема. І я сьогодні ще у Верховній Раді попереджував деяких депутатів, я кажу, ви знаєте, сьогодні там, можливо, хтось і кинув якісь каміння, але це люди, повірте, кидали не від того, що їм прекрасно живеться, знаєте, ми кидаємо каміння, бо нам це подобається. Люди кидали каміння від розчарування, від відчаю. Вони просто не знають, що робити. І їм дуже боляче, бо тому що 4 роки тому всі вийшли на Майдан заради власної гідності. Загинуло дуже багато людей, а результатів нуль. Тому що ні одна обіцянка Майдану не була реалізована тими, хто себе називає правляча коаліція, більшість і так далі. От ні одна. Ні одного винного не покарано. Це, що там якихось дрібних міліцейських затримали, ну то я вам скажу, що не факт, що їх ще і покарають, бо тому що в цих всіх розслідуваннях все настільки заплутано, і в першу чергу немає політичної волі в Порошенка це розслідувати. По одній простій причині, що йому потрібно мати, знаєте, своїх ручних рабів, які будуть виконувати всі його накази. А серед цих, які були на Майдані по ту сторону барикад, тих рабів дуже багато. І він скаже стріляти, вони будуть стріляти. Він скаже стояти, вони будуть стояти. Вони вже стоять. І прикладом є сьогоднішня ситуація. Так. Суд Потроханова. Що я вам хочу сказати? Коментувати тут нема чого. Всі прекрасно розуміють, хто такий Троханов, всі прекрасно розуміють, що відбувається в цих судах. Ну, я думаю, що їм просто так з рук не зійде. Ну, правда, не хочу сказати, що це буде завтра-післязавтра, але хай не дивуються, якщо знайдеться якийсь один, знаєте, відчайдух, який просто-напросто зробить якийсь дуже-дуже радикальний крок, і потім всі дуже довго будуть про це говорити. Таке теж може бути. І хай вони не дивуються. І коли мені кажуть, що хтось нагріває ситуацію, це на руку, знову ж, Кремля, ворогів наших. Так ж не люди нагрівають ситуацію. Нагрівають ситуацію ті, які займаються бездіяльністю, які займаються корупцією, які просто-напросто знищують нашу державу і всі нормальні процеси, які існують в тій державі. Я повернусь чуть-чуть назад. Я, наприклад, не хочу, щоб українці їхали з України, але вони їдуть, тому що вони себе тут, ще раз кажу, не можуть забезпечити. Є люди, які просто не мають за що купити їсти. От нас дивиться Влад Добуш, мій друг, помічник, це адвокат, який захищає добровольців і захищає безкоштовно. Він мені недавно розказав, що він, коли там сидів в закладі харчування, то до нього там підходили люди і казали, купіть нам поїсти. Купіть нам поїсти. І паралельно ми всі бачимо, куди їздить там відпочивати Петро Олексійович. Ми прекрасно бачимо, які видатки йдуть на отримання Кабінету міністрів України, на які видатки йдуть на отримання адміністрації президента, які видатки йдуть на отримання народних депутатів України. Тому це реальність. І ви знаєте, в цьому протистоянні, якщо ми програємо, так країна перетвориться просто як на якийсь безкоштовний придаток для бізнес-схем певних олігархів. Я вам гарантую, що це так буде. Тому ми повинні виходити на вулицю. Ну, якщо ми не хочемо виходити на вулицю, так ми мусимо хоча б підтримувати цих активних людей, які виходять. І ми повинні їх якось надихати, щоб вони розуміли, що за їхньою спиною люди стоять і не дають, щоб зайшли з тилу, щоб їм ніхто там підступно, знаєте, їх ніхто там не вдарив. Це все треба робити. Так, у нас ще пару хвилин, бо я не хочу дуже затягувати цей ефір, бо потім дуже довго дивитися, теж ніхто не хоче такі ефіри. Хочу, щоб це було коротенько, можливо, хтось поріже на якісь новини. Я тут нас зараз доєднався, я вже розказав, що на початку цього ефіру, що відбувалося сьогодні біля Верховної Ради, зможете перемотати.
Я прочитаю тут про Тесенько. Про Тесенько. Інтерв'ю. Мене питають, за кого голосувати на президентських виборах. Я вам скажу, що ви можете по-різному там зробити свій вибір, але якщо ви станете на ті самі граблі, або ваші рідні стануть на ті самі граблі, ну тоді я навіть не знаю, що кому пояснювати. Ну, чесно, тоді я зрозумію, що в українській нації взагалі не відбуваються процеси еволюції. Вони зупинені. Я вас дуже прошу. Можете собі, ще раз кажу, дивитись на кожного по-різному. Але головне на те, що вже є, і яке приносить дуже багато біди. Будь ласка, не ставте ставки. От і все. Не віддавайте їм голосів. І це мова йде не тільки про пост президента, це йде про Верховну Раду. Всі перехоботи пишуть про те, що я зробив. Я вам дам відповідь на що я зробив. Я маю. От, до речі, сьогодні законопроект, в якому я є співавтором, було прийнято в другому читанні і в цілому. Це стосується ввезення автомобілів на територію України, ну ті, які підлягають розмитненню. І ми якби спростили цю процедуру. Ми забрали певний корупційний чинник. І цей закон був проголосований. І я хочу сказати, що я маю величезний здобуток у законотворчій діяльності. Можливо, я не такий суперпрофесіонал, але я вам скажу, що оцей професіоналізм в Україні дуже і надутий. Ви як зайдете в Верховну Раду, це просто темний ліс. Темний ліс, в якому десь там є якісь свої промінчики світла, які дійсно можуть щось зробити, можуть якби запровадити якісь нормальні норми, а в загальному це темний ліс. Вони говорять всі якимись завченими фразами, вони розказують про важкі політичні процеси. Вони замітьте, що вони не стараються вас просвітити в тому, що міняється, чи пояснити, як буде мінятись. Вони вас от запихають це болото цих політичних тих баталій, там той сказав на того то, той вдарив того, той ще щось зробив. Вони от вас це внурюють, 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 що ви про це говорили, говорили, говорили. І відволікають тему від конкретних кроків. А знаєте, чому вони це роблять? Бо тому що немає конкретних кроків. Вони нічого не зробили. Нуль. Всі їхні ініціативи, це або напівініціативи, або взагалі відсутність якогось здорового глузду. Звичайно, що на початку Верховної Ради було зроблено дуже правильні кроки. Це такі кроки, як Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, там деякі зміни до кримінально-процесуального кодексу, деякі мінімальні зміни в питаннях економіки, але в загальному в країні, яка веде війну, в країні, яка просто-напросто хоче розвиватися, і вона має величезний потенціал для розвитку. Вони не зробили нічого. Залишається декілька хвилин до кінця. Знову ж, якось це так закручено, трохи замучений, ще й з тим перцевим газом, який мене сьогодні так нормально на мене напшикали. Але скажу так, що я дякую всім, що ви принаймні зайшли, пишете якісь запитання, і я мушу відволіктись. Ні, я в президенти не збираюся. Велика проблема всіх молодих політиків, що вони стають зразу якимись чуть-чуть популярними або чуть-чуть важливими, і вони зразу створюють партії або йдуть в президенти. Я в президенти не збираюся. І тому треба розуміти, що я хочу. Має перетворитись зовсім на інше словосполучення. Коли треба. От якщо треба буде, то я залишусь народним депутатом. А якщо не треба, то я не залишатися не буду. Ну я за цю посаду не тримаюсь. І я переконаний, що таке має бути відношення до
до парламенту українського і до всіх інших посад, які є в нашій державі. Тож я всім дякую. Хочу подякувати Харкову, бо писали, що будуть дивитися Івано-Франківську. До речі, хочу передати Олександру Шевченку привіт, який не завжди підтримує. Знаєте, важко, не важко. Прийде завжди, потисне руку, скаже, все буде нормально, ми все поборемо. Тобто йому, знаєте, плювати на те, що там говорять. Я за це Сашу дуже поважаю. Дякую Єгору Соболю, Семенченку, Ігору Луценко. Я дякую величезній кількості нормальних депутатів, величезній кількості добровольців, активістів, просто людей, які не є байдужими. Ну, така у вас місія – не бути байдужими і щось робити. І ви прекрасно це мусите розуміти. Я колись думав, що, можливо, воно якось набагато простіше, але на четвертому році мого перебування в Верховній Раді я нарешті зрозумів, як все побудовано в Україні. Все дуже просто, але одночасно надзвичайно заплутано. Але і кинути ми не маємо ніякого права. І розуміти, що процес цього розплутання без нашого бажання от просто взятись і починати розплутати, тоді нічого не буде. Так, 57, 3 хвилини. Багато питань. Дуже багато якихось таких, знаєте, фаталістичних питань, щоб все пропало, давайте здамось. Я кажу, я оптиміст по житті, я знаю, що ми це все переможемо. І повірте, коли я приходжу в Верховну Раду, я дуже багатьом людям кажу, ви думаєте, що ви тут сховаєтесь, ви тут не сховаєтесь. Ще ні одної людини не зберегли якісь радянські стіни, ні однієї. Над нами є Господь Бог, над нами існує поняття справедливості. Я кажу, що не повинен там Володимир Парасюк чи інший хтось до вас там прийде і щось вам буде робити. Ваш сусід може прийти і сказати, що він погано живе. І може зробити таке, про що ви дуже сильно пошкодуєте. А таке може статися. Бо я, наприклад, сьогодні в очах побачив в людях на таку величезну злість і таке якесь внутрішнє якийсь процес, який називається без страху, що я зрозумів, що вони готові йти до кінця, і цих людей все більше в Україні. Тому якщо ми не хочемо знову ж проливання крові, то ми дуже добре повинні усвідомлювати, хто ми є в цій країні. Я переконаний, що це є ефір дивиться хтось там з влади, можливо, його донесуть десь там до якихось кабінетів. Ну, тому я їх і попереджую. Ви мені, можете і в мені шукати свою загрозу своєму існуванні. Ви в першу чергу доводите людей до віччя, які просто можуть повстати. Так, як це було на Майдані. Тому що Майдан в останній фазі перетворився на повстання. І люди пішли вперед. Вони загинули, звичайно. Вони віддали найцінніше, що є. Але вони перемогли. І цього разу вони переможуть. Бо тому що ваша вся система, вона просто-напросто рушиться. Я сьогодні побачив в очах поліцейських такий страх, який я ще ніколи в житті не бачив. Вони бояться власної тіні. І ви думаєте, що вони за вас будуть віддавати своє життя? Вони не будуть. Вони розбіжуться. А приклад тому один. Сьогодні затримали одного з ветеранів війни на Сході. Я в нього вчепився, я сказав, я вас не відпущу, його тримав, ми впали на землю, і його відпустили. Потім я відійшов, і на мене накинувся колишній працівник Беркуту, і там балоном в очі мені заприскав. Я його зловив за руку, і його тримав, і сказав, я дізнаюсь, хто ти є, і ти за це відповіш. Звичайно, що накинулись його друзі, які почали його відбивати. І ви знаєте, коли вони його відбили, він просто втік. Він втік. Йому було страшно. От бійтесь. Кінець ваш не за горами. Ви можете, до речі, цей кінець зупинити,
просто змінити в країні дуже прості і дуже банальні речі. А для цього потрібно тільки ваше бажання. Правда? І повірте, ваші фейки, ваші телебачення, ваші гроші, ваші зв'язки, журнали, соціальні мережі, ваші всі надуті спектаклі про любов людей до Петра Олексійовича вас не спасуть. Взагалі. То буде, напевно, кінець. Більше питань нема. Передивлюсь так. Про демократичні сили я не знаю, чи хтось щось висуне, чи не висуне, бо цей процес тільки відбувається у людей. Я, до речі, і закликаю тих людей, які дивляться цей ефір, є там прихильниками тої чи іншої партії. Люди, перестаньте стільки якби жити своїми амбіціями та зупиніться. Повірте, нам потрібно сісти і написати план розвитку країни, об'єднатись, перемогти і запустити цей процес. Зараз ділити шкуру невбитого ведмедя, ну це найбільша помилка, яка тільки може бути. Ви розумієте, що до завершення контрреволюції залишилось дуже-предуже мало. І те, що кожен хоче бути якимось міністром чи ще там якимось дядьком важливим, потім буде це оговорювати. Зараз основне питання об'єднання. І повинні ми це зробити. От просто наглим методом вигнали з країни Саакашвілі. Навколо цього, дякувати Богу, об'єднались. Але що далі? Що далі? Не приватизовуйте ні патріотизм, не приватизовуйте ні націоналізм, бо ці явища не приватизовуються ніким. Це є стан душі. І це треба прекрасно розуміти. Я переконаний, що зараз запитати оцих всіх вас, що дивитесь, ви запитати, за кого ви будете голосувати, половина скаже, що ви будете голосувати за ту чи іншу партію, а друга половина скаже, я не знаю, за кого голосувати. А коли половина опитуваних не знає, за кого голосувати, так про яку соціологію взагалі можна говорити, про який аналіз можна говорити? А ті люди не знають, за що голосувати, бо тому що вони не бачать об'єднання, вони не бачать спільних дій. І тому я ще раз кажу, я закликаю це зробити. Це нам дуже потрібно. Амбіції в сторону. Всі хотілки в сторону. Основне це зараз просто-напросто зупинити цей процес знищення держави, який є в нас в країні, бо його дійсно знищують. Ми ще по чуть-чуть будемо тягнути, і на вибори взагалі ніхто не прийде, бо тому що всі свідомі просто звідси вийдуть. Я цього дуже не хочу. Дуже. І якихось мотивацій, щоб вони тут залишились, в країні стає все менше, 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 менше. Просто вони мінімізуються і все. Все, питань таких, ну, є загальні питання, але бачите, люди пишуть, що вони були біля Верховної Ради, і вони все бачили, і такої злості, і ненависті сторони людей, які приїхали, не було видно. І я не, бо вони просто приїхали. О, Саша до нас приєднався. Олександр, вітаю тебе, дякую, що підтримуєш. Сили здоров'я. Діма Олійник, теж тебе вітаю. Всіх чесних, прозорих і відвертих журналістів теж вам низький уклін, бо, чесно кажучи, коли я вас бачу у Верховній Раді, то тоді хоч настрій піднімається, що ви ще існуєте, тому що українська журналістика, куди вона котиться, я навіть сказати не можу, ну, в якусь таку дивну прірву, яка не виглядає на прірву, але за своєю суттю це дійсно прірва. Добре.
Я постараюсь частіше виходити онлайн, робити якісь стріми. Може, що сьогодні з Равіділу зроблю стрім, зараз придзвоню до Семена і так далі. Вибачайте, якщо може трохи з контексту там-там вирвав, десь трохи переплутав. Ну, просто голова сьогодні настільки загружена, що все, па-па. Люблю, обнімаю. Будьте розумні за лайки, репости і за підтримку. Дуже-предуже вдячний. Па-па.